У Бердянському районі за програмою «Велике будівництво» відібрані для реалізації 4 проєкти на 3 мільярди 248 мільйонів гривень. Найбільший – капітальний ремонт будинку дитячої та юнацької творчості, сказав начальник відділу економічного розвитку Бердянської районної державної адміністрації Володимир Сенченко. Хочу сказати, що в Бердянську він приймає там близько 400 вихованців, дуже багато гуртків, ну і саме бачите, це такий радянський постмодернізм. Mm-hmm. Да, бивший дом піонерів. Да, дом піонерів, який дійсно потребує капітального ремонту. Там унікальна будова, там на фотосвітленні не дуже видно, там заплановано також і реконструкція куполу, де там знаходиться обсерваторія. У Васильівському районі втілюватимуть у життя один проєкт. Запланована реконструкція та оновлення інфраструктури стадіону «Старт» в Енергодарі. Він розрахований на 2100 місць індивідуальних посадкових для глядачів. Сплановано, що трибуни будуть захищені навісом тіньовим, а також цей навіс буде захищати від опадів глядачів. І будівництво адміністративно-побутової будівлі, де передбачається будівництво роздягален з душовими туалетами, роздягален для маломобільної групи населення, які будуть мати бажання займатися на цьому стадіоні. На під'їзді до стадіону передбачено паркування для тимчасових автомобілів в машиномісцях у кількості 90 автомобілів, в тому числі для автобусів. У Пологівському районі до програми «Велике будівництво» відібрали 3 проєкти, сказав голова райдержадміністрації Артур Крупський. Найбільший вартістю 49 мільйонів гривень – реконструкція будівлі спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів у Гуляйполі. Розрахована школа на 420 учнів, 52 вчителі. Його площа цього приміщення 6850 метрів квадратних. І близько 3 гектар – це територія школи. Що передбачається зробити? Значить, це повна термомодернізація цієї будівлі, це утеплення фундаментів, фасадів, покрівлі, заміна вікон та дверей, заміна технологічного всього обладнання, передбачається також і відповідно до нових вимог, це там повна модернізація кухні. З 2020 року за програмою «Велике будівництво» в області реалізували 53 соціальних проєкти. З них завершили 19, сказав голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старох. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.